Цього дня першим провели в останню путь загиблого українського воїна Валерія Цимбала. Він народився і жив у Хмельницькому, розповідає сусідка Олена Чабан. Був дружелюбним та веселим. Він навчався в 25-й школі, був дуже хороший учень, хороша людина, дитина. Він був старшим хлопчиком мами. Воїну було 30 років. Він загинув на Сумщині, захищаючи Україну. У Валерія залишилися батько, мати і сестра, каже сусідка Наталія Опанасюк. Ця сім'я дуже відзивчива, вони дуже добрячі, вони такі щирі, і він був такий же самий. Дуже шкода, що такі хлопці в такому віці відходять від нас. Також попрощалися із військовим Вадимом Христиченком. Його тітка Єлизавета Омельчишина каже, від мобілізації не ховався. Проходив навчання, після того його забрали, і тої пори він був сватівський. Луганської області, Сватівський район, дзвонив, казав, тітю Лізу, дуже страшно, дуже страшно, дуже б'ють, дуже б'ють. Два рази було так, що казав, я не знаю, як я вийшов, що я живий, але вийшов. Останній раз не було ким міняти, мали вийти через 4 дні, але не вийшли, вийшли на 10-й день. І при виході ця вся біда сталася. Вадим Христиченко був єдиним сином у батьків. Народився і виріс у Хмельницькому. Працював на заводі, каже колега Іван Двойнос. Він був токарем, а потім жестянщик, а потім перейшов оператор котельні, цих газових котлів. Тітка розповідає, він був тяжко поранений на полі бою, помер у шпиталі. 3 місяці не дожив до свого 40-річчя. Дитина була дуже слухняна, дуже роботящий, дуже любив свою дружину, любив свою дитину. 3 рочки хлопчик зараз буде. Ми його всі любили, він нас всіх любив. Українських захисників поховали на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.